Ще донедавна ці діти були учнями школи першого ступеня, а відтепер вони вихованці новоствореного навчально-виховного комплексу. Рішення провести реорганізацію шкільного та дошкільного закладів спершу прийняли на місцевому рівні. Згодом його підтримали у районі. На даний час у нас було два корпуси в школі, ще приєднався один корпус дитячого садочка, тобто у нас буде три корпуси на даний час. У школі, у початковій школі навчається на даний час 83 дітей, це перші четверті класи. Буде відкрита група у дитячому дошкільному навчальному закладі, тобто в садочку, де у нас буде прогнозована кількість, це понад загальна кількість. Прогнозована в школі у навчальному виховному комплексі – це понад 100 дітей. Навчати та виховувати місцевих дітлахів будуть у тих самих корпусах, що і донині. А от свої зусилля педагоги об'єднають. Плюси ті, що педагоги разом із педагогічними працівниками дошкільного навчального закладу зможуть розробляти собі якісь загальні плани, загальні бачення, ділитися інформацією, ділитися методичними надбаннями одні з іншими, консультуватися по поводу дітей, які йдуть у перший клас, вони будуть зразу робити, адже це буде методичне об'єднання вчителів початкових класів, і ми, звичайно, будемо відвідувати і відкриті заняття у дошкільному навчальному закладі. Не проти таких змін і батьки учнів. Переконані, на навчання це вплине лише з позитивного боку. Для мене, як для мами, головне, щоб проходив гарний навчальний процес, щоб дітки отримали освіту. А це вже НВК, ясно, що краще, що і садочок, і школа буде разом. Вже маленькі дошкільнята будуть бачити, як проходить в школі навчання, будуть знати, що їх чекає в майбутньому. Можливо, не буде такого страху. У зв'язку з реорганізацією посади педагогів не скорочуватимуть, а от роботи у них додасться. Це і спільні навчання, обговорення нових ідей, обмін досвідом та створення нових методик виховання та навчання.